Шановні друзі, сьогодні у нас особлива подія. Ми хочемо презентувати книжку, яку написала герой України. Людина з незламним духом. Людина з надзвичайним патріотизмом. З фантастичною любов'ю до України. Це Надія Савченко. Вона написала книгу, яка, я переконана, зайде в душу кожного українця. Називається вона «Сильне ім'я Надія». І вона пише дуже скромно: «Я розкажу тобі як другу. Та не знаю, чи встигну розповісти. Я напишу тобі як другу. Може, ти не встигнеш прочитати». Це крик душі. І починає вона свою книжку з таких слів: «Я не залишаю собі сил на зворотній шлях». Так, вона попалила всі мости. Вона на судах кидає режиму Путіна в обличчя жорсткі і справедливі слова. Вона не відмовляється говорити українською, навіть коли відсутній перекладач. Тому що їй не так важливо захиститись, як важливо, щоб в російських катівницях, судах лунала українська мова. Це дівчина, яка є гордістю України. Це патріот, який є гордістю кожного з нас. Книжку вона написала сама. Вона передавала своїй сестрі Вірі кожну написану сторіночку. Віра розшифровувала почерк, друкувала і віддавала для того, щоб складали книгу. Кожне слово тут написано Надією. І кожне слово кричить до всіх українців: захистіть Україну, не зраджуйте Україну, тому що у нас нічого більше в світі не існує. Я сподіваюся на те, що всі, хто любить Україну, хто підтримує Надю, хто хоче боротися і має сили боротися, обов'язково візьме цю книгу, прочитає і стане сильнішим. Настільки сильнішою, як є наша Надя. Ми її чекаємо додому, ми її чекаємо в Україну. На неї чекає Парламентська асамблея Ради Європи, на неї чекає парламент, весь народ. Тому що як ніколи сьогодні, коли нас розриває зовнішня агресія і внутрішня контрреволюція, включаючи корупцію діючих органів влади, як ніколи потрібна така людина, як Надя. Надюша, ми тебе чекаємо і віримо, що скоро будемо разом. А зараз я хотіла би передати слово Вірі Савченко, яка є насправді її вірним другом. Так як колись моя Женя мене захищала, моя донька, так сьогодні Віра об'їжджає весь світ, бореться за Надю разом з нами, разом з усіма, хто присвятив себе цій справі. І я переконана, що нам вдасться це зробити. Вірочка. Друзі, я хотіла сказати, що ця книга Надію написана була, прийнято рішення на якомусь 40-му дні голодування, коли людина, безперервно, Надя голодувала 83 дні, голодний страйк тривав. Потім перерва і ще там 20. Тому Надя боялась, що вона просто може не вижити і правда не буде почутою, не те, що вона хотіла слави. Я сподіваюся, що в цій книзі тут написана гола правда солдатам, і що це буде підручник депутатам, які побачать, якими можуть бути їхні колеги, якими вони можуть бути, і що ця книга їх об'єднає. Я не кажу вже про народ України, тому що насамперед Надя писала для українців цю книгу. Я постараюся, щоб цю книгу зміг прочитати різною мовою світ, старий світ в першу чергу, і бажано росіяни, до них тут багато чого. Але прошу вас, депутати, зверніть увагу на цю книгу. І кошти, які будуть зібрані сьогодні за неї, ціна буде вільною, хто скільки хоче кинуть. Ми передамо хлопцям, які утримуються в російських СІЗО, в них немає коштів на адвокатів. Їм в цьому плані не так пощастило. І вони змушені, там їхні родичі, друкувати футболки з їхніми зображеннями і цим збирати гроші. Тому майте на увазі, сьогодні день, скільки зберемо, ми повідомимо і передамо ці кошти. Дякую.
Шановні колеги, я би хотів також нагадати про події, які відбулися вчора, які пов'язані напряму з Надією Савченко. Вчора відбувався черговий суд, зараз уже в цьому селищі Донецьк, поблизу кордону з Україною, який контролюється Російською Федерацією і бойовиками. Надії Савченко вчора продовжили арешт знову на 6 місяців, і від цього суду мало можна очікувати справедливого правосуддя. Але в той же час книжка, яку сьогодні ми презентуємо, книжка Надії Савченко, це дійсно дуже правдива і дуже сильна книжка. Я її почав читати, і вона є про силу духу, про свободу, про її особисті відчуття. І безперечно, що Надія Савченко цією книгою говорить до всієї України. Коли говорять гармати, музи мовчать, але не мовчить наша муза, наша Надія, яка має дуже сильне ім'я. І вона цією книжкою передає всім українцям свою впевненість у нашій спільній перемозі. Слава Україні! Героям слава! І я хотів би запросити також до слова представницю видавництва «Юстиніан» Ірину Омельченко, яка доклалася дуже багато для того, щоб ця книжка побачила світ. Доброго дня! Хочу сказати, що дійсно для нашого видавництва, яке робило цю книгу волонтерським шляхом, жодна людина, яка працювала над книгою, не отримувала ні зарплату, ні гонорар у вільний від роботи час, тому що гріх брати гроші за роботу, коли працюєш над такою літературою. Для нас це велика честь видати цю книгу. І за такими книгами світ має вивчати Україну. Сьогодні вже відомо, що, наприклад, на Франкфуртському книжковому ярмарку Україну будуть представляти, про Україну будуть говорити і інші книжки. Наприклад, книга Миколи Азарова, яка абсолютно в іншому світлі буде показувати те, що відбувається. Тому ми вважаємо, ми щиро вважаємо, що така книга, як книга «Сильне ім'я Надія», має бути в кожного українця. Вона має бути перекладена на якомога більше мов світу, і саме за такою книгою люди мають знати правду. Тому що ця книга написана на болючому нерві у російській в'язниці під час голодування, чесною, справедливою, розумною і дуже доброю людиною, яка і є уособленням української нації, української жінки. Дякую.